Добрий вечір, люди добрі. У мене сложилась така ситуація, я вам розкажу. Більш ніж 9 год назад приходив Славік зі своєю хазяйкою з Рітою до нас. Ще мій хазяїн був живий. І так як він був, Гриші Казбеку должен був гроші за свою хату, бо він купив у Гриші, він просить сумнак на 2-3 місяці, щоб розчитатися з циганом. Мій хазяїн дає. Ну, проходить время, може, з півгоду, і цього цигана не стало. Я бачу, що таке діло. Не трохи платили про центр клуб Дніпродзержинськ. От я беру, збираю людей, уже мого хазяїна не стало. Збираю людей, і Коростенський був, і Гриша був, і багато там мужчин було. Ну, люди, я ж людям розказую, що за мій сумнак, що взяли батько і мати його, продали сумнак і віддали за хату лове. От. Потім він, як збирала людей, він обіцяв син Славіка і Ріти. Пообіцяв, що не трогайте батька, з того світу не доставайте. Не трогайте маму, я розчитаюсь. В скорості пропала й мама Ріта. Не стало. Я другий раз ще збирала людей. І без толку. Думаю, а може, думаю, щось потрошку, та буде віддавати. Таки ж це ж, вважайте, що за мій сумнак куплена хата. Люди добрі. Потім він ніякого, ну, нічого не каже мені, нічого, ухмиляється. Одне каже, що я нічого не должен нікому. Я тобі не должен. От. Потім пройшли года, от. Я машину продала, мій хазяїн умер, осталась машина. О. Вова Влах, хай царство йому небесне, забрав цю машину, продав і розчиталися з раклом за проценти, бо вони не платили вже останнє время проценти. А сумнак цей був, надо було, нізя, щоб він був пропав. Проходять года, год за годом проходять, він не реагує, вообще, совершенно. Я, каже, тобі нічого не должен. О, сумнак цей пропав. От, машина пропала. От. Я ще ж надіюся, стара дурочка, що а вдруг він щось надумає. Чую від людей, що він продає хату. Я дзвоню до Вовки Бамбули і прошу його, кажу, Вова, пожалуйста, не за мене, не за нього, за Славікового сина, за Руслана. Пожалуйста, узнай. Люди добрі, кажу, ви ж знаєте, що це куплена хата за наш сумнак. Це, виходить, що моя хата. Він мене більш ніж неділю. То я узнаю, то я позвоню, то я туди, то сюди. Покоротше, він мені конкретно нічого не сказав. Тоді я раз, останній раз позвонила і почала божити його на сім'ю, на онуків. А він мені каже, а чого ти, каже, мене божиш? І відключив телефон. Ну і що мені робить, люди добрі? Я стара, больна, після операції я. У мене двоє дітей на інвалідності, на моїй шиї. Сама, як я зробила операцію мені, то обратилися до нього. Він ноль внимання. Він свої діла робить. То, ну, то його проблеми. Що він робить, мене воно не касається. Потім я взяла по голосовому зв'язі по оці мобільному, сказала йому, що без мене ти не маєш права продати хату. Якщо він, а він нічого не реагує, бо якщо, кажу, ти продаси хату, я перестрамлю. Потім він пише мені смс-ку. Тьотя Свєта, дивіться, щоб ви на старості год не осталися без хатки.
Бо, а то, каже, зачем, каже, стримув, що я сказала, що перестрамлю. І я так осталася. Жду, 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 ну, і жданки всі поїла. Люди добрі, на сьогоднішній день я візьму ікону і забужуся. 155 грам сумнака і машина. Це копійка? Це копійка. Я стара людина, больна, люди добрі. Мені дано лечення, мені все на світі. Чому я должна кому-то дарити? Нікакого взагалі. Він наоборот ще з угрозою до мене. Не проситься, не молиться, а він ще з угрозою. Люди добрі, обращаюсь до вас. Я даю йому 3 дні, щоб він знайшов і зі мною якісь діла, порішав оці вопроси. Якщо ні, люди добрі, я не хочу його страмити сьогодні, ні. Но якщо він не поріша зі мною вопроси, не рішить, я його відстраню від людей на пожизнену. Щоб потім люди не казали, що я старість і год пішла не по справедливості. Я це недавно і другим людям дзвонила. Люди кажуть, предупреди. А якщо не предупредиш, то маєш право, що хочеш ти робити. Що мені люди добрі? Покоротше, я йому даю 3 дні. Дай Бог вам всім здоров'я, благополуччя, 100 років вам життя.